Колумбія – країна у Південній Америці. Вона межує з Панамою, Венесуелою, Бразилією, Перу та Еквадором. На півночі і заході вмивається Карибським морем і Тихим океаном. Природні умови Колумбії дуже різноманітні. Західну частину країни, що становить приблизно 2/5 її площі, займає високогірна область – колумбійські Анди, що сягають висоти 5800 метрів з Прикарибською і Тихоокеанською низовинами, що приєднані до неї. Інші 3/5 території на схід від Анд займають степи або Льянос, басейну Оріноко і дощові ліси або Сельва, басейну Амазонки. Східна частина країни – це в основному плоскогір'я. Оточені вони Орінокською і Амазонською низовинами. Клімат Колумбії – екваторіальний та субекваторіальний. Середньомісячна температура у низовинах складає 29 градусів за Цельсієм. У горах на висотах від 2 до 3 тисяч метрів – це вже плюс 13, плюс 16 градусів. Опадів випадає від 150 мм в рік на північному сході до 10 тисяч мм на Тихоокеанській низовині. Це є одне з найвологіших місць на Землі. На півдні країни Анди розгалужуються на три паралельних хребта, що називаються Західною, Центральною та Східною кордильєрами. Вони простягаються на північ більш ніж на 3 тисячі кілометрів. Столиця країни – місто Богота, а чисельність населення становить більше 46 мільйонів чоловік. У 15 столітті відбулося захоплення іспанцями індіанських територій та поневолення корінного населення. З того часу населення тут істотно перемішалося. Найбільшу частину складають метиси, їх 58%, білих – 20%, мулатів – 14%, негрів – 4%, самбо – 3%, і індіанців, як не дивно, всього-навсього 1%. Культура Колумбії знаходиться на перехресті культур Латинської Америки і відрізняється неймовірною багатогранністю. Європейський вплив, африканський вплив, вплив корінних американців, вплив Близького Сходу та інші латиноамериканські культурні впливи, такі як мексиканський і карибський, є добре відчутними у сучасній культурі Колумбії. Географія країни, роки соціальної та політичної нестабільності почленували її на 5 культурних областей, які також відповідають національним районам Колумбії. Внутрішні міграції, індустріалізація, глобалізація та інші політичні і соціально-економічні проблеми роками змінювали колумбійський стиль життя. Повну незалежність від Іспанії Колумбія отримала у 1886 році. У 1949 розпочалася громадянська війна. Консерватори і ліберали створили Народний фронт. Вігір Леобар Ковагас був обраний главою держави в 1986 році, а в 1989 він оголосив війну наркобізнесу. У 1991 році було прийнято нову конституцію і лідерів наркомафії було заарештовано. Війна з наркомафією продовжується і сьогодні з поперемінним успіхом. За обсягом території Колумбія займає площу подвоєної України. Це четверте місце у Південній Америці, а приріст населення стабілізувався на відмітці 1,6%. Городяни займають 72% усього населення. Різниця із київським часом становить 8 годин, і європейцеві важко пристосуватися до зміни часових поясів. У день постійно хочеться спати, а вночі неможливо заснути. Політичне і адміністративне управління ведеться шляхом розділення країни на департаменти.
кожен з яких має свої тільки йому притаманні особливості, як природньому, так і людському розумінні. Рівень освіти в країні достатньо нерівномірний в різних районах та соціальних групах. Особливо низький він серед індіанців. Половина усіх колумбійців неписьменна і неграмотна. Тільки один чоловік із тисячі має середню освіту. Вища освіта доступна взагалі привілегійованому класу в даній країні і багатіям. Відсутність доріг, шкільних автобусів та взагалі фінансування освіти призвело до того, що дітей відправляють до школи на спеціалізованих тракторах. Навіть серед цих учнів, що доправляються до школи таким чином, доля дітей, селян та робітників мізерна. Переважна більшість книг, газет, журналів видається іспанською мовою. На цій же ж мові ведеться і радіотрансляція та телепередачі. Формально в сучасній Колумбії немає расової дискримінації. Але насправді колір шкіри таки в значній мірі визначає соціальне положення. З самого низу знаходяться індіанці та негри. Індіанці позбавлені найкращих земель. Вони затиснуті в резерваціях, перетворені в батраків та найманих робітників. Індіанці, негри, метиси та мулати складають сільське населення Колумбії. Середній клас, тобто міське, це переважно білі люди. Важливою галузю економіки Колумбії залишається сільське господарство. На його долю приходиться 24% валового внутрішнього продукту. На місцевих базарах ви знайдете фрукти з усіх континентів, але експортує Колумбія переважно банани, і 30% експорту складає кава, що визнана найкращою у світі. Економічний розвиток країни істотно уповільнюється відсутністю нормально розвиненої транспортної інфраструктури у цілому. Найгірше розвинені залізнодорожні та автомобільні шляхи сполучення. До віддалених районів Колумбії можна добратися або на річковому транспорті, або за допомогою авіаційного. Будьте готові, що під час подорожі вас постійно будуть обшукувати на наявність зброї і наркотиків військові. Двопартійний політичний устрій країни призвів до виникнення радикального руху ФАРК, партизанського руху крайньо лівого спрямування. Ліворадикальне угрупування ФАРК воює з армією Колумбії з 1964 року. Так звана Fuerza Armadas Revolucionarias de Colombia Ejército del Pueblo. Сьогодні лідером колумбійських марксистів є Родріго Леондоньо Ечеверрі під псевдонімом Тимоченко. У молодості він вивчав медицину в університеті Патріса Лумумби в Москві, а потім на Кубі. Він пройшов військову підготовку в армії маршала Тіто в Югославії. Після того він приєднався до ФАРК з березня 1982 року. За даними колумбійських спецслужб, його фамілія означає фамілію маршала Тимошенко радянських військ. На туристичному шляху у Сюдад-Пердіда армія намагається убезпечити туристів від викрадень, які періодично здійснюють бійці підрозділів ФАРК з метою черговий раз проголосити всьому світу про свою незгоду з капіталістичним спрямуванням країни Колумбія. Сполучені Штати Америки вважають, що саме гроші від продажу кокаїну є основним джерелом фінансування повстанських організацій у Колумбії. Командир повстанців Тимоченко був одним із 7 членів правлячого партизанського секретаріату. З початку 90-х років він працював в провінції Північний Сантандер. У 2006 році він був заочно засуджений в Колумбії до тюремного ув'язнення терміном у 40 років. Держдепартамент США також звинуватив його в організації виробництва та обігу кокаїну
Колумбії і в зарубіжних країнах. Запропонував винагороду у розмірі 5 мільйонів за інформацію, що веде до його затримання. Зазвичай гелікоптер у цій місцевості є єдиним транспортним засобом, що може доправити мандрівника до цивілізації і навпаки. У густих багатоярусних лісах, що ростуть на червоно-жовтих феролітних ґрунтах, тільки дерев налічують до 4 тисяч видів, тоді як у Європі їх близько 200 видів. Серед них багато корисних і дивовижних. Завдяки надмірній вологості тропічні ґрунти надзвичайно бідні на кисень, тому деякі рослини змушені випускати додаткові корені спеціально для дихання. З горіхів дерева кола отримують речовини, що входять до складу відомих напоїв Кока-кола і Пепсі-кола. У Південній Америці росте бальса. Це дерево відоме своєю дуже міцною і одночасно легкою деревиною. У тропічних лісах Колумбії гніздяться багато видів мурах. Цікаві мурахи-садівники, що вирощують деякі епіфітні рослини, влаштовуючи свої сади на вершинах дерев. Інші мурахи мандрівні, ецетони. Не створюючи постійних гнізд, вони пересуваються по лісі, винищуючи на своєму шляху дрібних комах, личинок і навіть невеликих хребетних. Зате інший вид мурах, що гніздиться в стовбурах одного з найбільш розповсюджених дерев амазонських лісців, це кропії, рятує його від паразитів. Мурахи-листорізи пережовують зрізане листя для вирощування на ньому грибів, а потім використовують утворені грибами спеціальні так звані кольрабі для свого харчування. Метелики-геліконіди. Їх близько 200 видів. Поширені вони в Південній та Центральній Америці. Відносно великі. Розмах крил від 6 до 10 см. Крила видовжені, яскраво забарвлені, оранжеві-жовті кольори. На чорному фоні бувають іноді з додаванням синіх та зелених. Надзвичайно неприємний запах та відразливий смак, що виділяють геліконіди, робить їх неїстивними для птахів та інших хижаків. Довжина крил метеликів морфіт від 15 до 18 см. На сонці вони виблискують блакитними та синіми кольорами. Самці зазвичай забарвлені яскравіше від самок, а нижня сторона їхня нагадує скручене засохле листя. Полосате забарвлення гусениці – сигнал для птахів «Не їжте мене, я отруйна». У паралізоване тіло павука будуть відкладені яйця хижої оси. А цей павук-тонкопряд має на задній частині свого черевця захисні рогові шипи. Перед нами джгутоногий телефон. Він одночасно схожий і на скорпіона, і на павука. Довжина його тіла від 3 до 8 см. Гігантська скалопендра може досягати розмірів у 26 см. Харчується вона, як правило, іншими комахами, але не відмовиться від ящерки, пташки, миші або жаби. Яд скалопендри може бути небезпечним і для людини. Колумбійська сельва мало чим відрізняється від сельви Бразилії та Перу. Вона є частиною найбільшої у світі лісової зони. Щоденні дощі вимивають із ґрунтів поживні речовини і утворюють низку боліт. Дереволаз витончений має червоно-чорне забарвлення. А яскраве забарвлення зазвичай мають отруйні особини світу тварин для захисту від хижаків. Це наче застерігання «Не чіпай мене, я отруйний». Дереволази і листолази дуже отруйні, і їх отрута смертельна. Родина дереволазів налічує приблизно 130 видів
і всі жаби отруйні. Шкіра у них містить залози, які виділяють складну отруту, близько 100 компонентів. Здатна вона вбити дорослу людину. Отрута під час попадання на шкіру легко проникає через найменше ушкодження, а також відразу смоктується через слизові оболонки, очей і порожнини рота. Отрута має нервово-паралітичну та сильну кардіотонічну дію. При отруєнні з'являються розлади серцевого ритму, екстрасистолія, фібриляція шлуночків серця, параліч серця і навіть смерть. У чистому вигляді отрута дереволазів була виділена у 1962 році. Називається вона батрахотоксин. Дереволаз священний. Полюбляє рівнинні та гірські дощові тропічні ліси. Зустрічається на висоті до 800 метрів над рівнем моря. Веде наземний спосіб життя. Для цих районів характерні досить істотні дубові коливання клімату. Температура в день складає близько 24-30 градусів за Цельсієм. Вночі падає до 20 градусів за Цельсієм. Вологість повітря в день може знижуватися до 60%, складаючи уночі 90%. Американські індіанці використовують цих отруйних жаб для змащування мисливських стріл і дротиків для духових трубок. Жаби до своєї отрути абсолютно нечутливі. Самі жаби не агресивні і на людей не кидаються. Тому самий простий і дієвий спосіб захисту від них – не брати їх у руки. Ця мила жовтенька жабка – внесена до Книги рекордів Гіннеса. Вона виділяє найсильнішу у світі отруту, сильніше отрути курари і в тисячі разів сильніше ціаністого калію. Листолаз жахливий, філобатіс теребіліс, в шкірі якого міститься близько 2 міліграмів токсину. Доросла особина містить отрути достатньо для загибелі близько 1500 чоловік. І знайте, проти отрути від токсину дереволазів не існує. Активні жаби тільки вдень, а вночі вони сплять, на відміну від інших рептилій. Щодо систематики цих жаб. Належать вони до класу земноводних, підкласу безпанцерні земноводні, надряду батрахії, ряду безхвості і родина дереволази. На прикладі цієї жабки ми можемо побачити явище мімікрії. Це здатність успадковувати схожість із живими або неживими об'єктами, в даному випадку із листям. Жабка філомедуза. Вона полюбляє дуже заболочені ділянки у тропічних лісах, а також у субтропічних районах Колумбії. Гіпсібоас мешкає у саваннах, в пересихаючих гирлах річок, у болотах, часто забирається на сільські угіддя. У нічний час жаби захищені від денних хижаків. До того ж, вони не люблять пекуче денне сонце. Річкова мережа Колумбії дуже густа. Живлення річок здебільшого дощове. Багато річок мають великі коливання витрат води. Пороги ускладнюють судноплавство. Найбільш важливе значення має система річки Магдалени. Інші річки Колумбії мають менше значення. До великих річок Колумбії відноситься Амазонка, по якій проходить ділянка кордону з Перу на крайньому південному сході, Оріноко, по якій проходить ділянка кордону з Венесуелою на сході країни, Магдалена і її притока Каука, річка Атрато, річки східних рівнин Гуав'яре, Мета і Вічада, притоки Оринока, Путумайо і Кетета, притоки Амазонки.
Щитонога черепаха оринокська. Довжина карапаксу досягає 36 см. Полюбляє вона струмки, річки, болота, ставки, заплави та інші водойма. Харчується водними рослинами, водними безхребетними, комахами, земноводними та рибою. Черепаха вугільна. Довжина карапаксу сягає до 70 см. Полюбляє тропічні ліси та саванни. Харчується впалими плодами, зокрема дикої сливи, грибами, диким виноградом, кактусами, алоє, молочаєм, травою та здохлиною. Черепаха небайдужа навіть до квітів червоного та жовтого забарвлення. Василіск шоломоносний. Загальна довжина сягає до 80 см. Полюбляє вологі тропічні ліси, віддає перевагу заростям по берегам річок. Це чудові плавці, здатні залишатися під водою протягом півгодини. Харчуються зеленню, овочами, фруктами, комахами, зокрема земляними хробаками, дрібними жабами та равликами. Ящерка амейва. Загальна довжина представників цього роду коливається від 3,5 до 50 см. Колір шкіри спини коричневий, сіроватий, оливкуватий або бурий. Часто одна частина амейви, голова та передня частина тулуба, має темніший колір, ніж інша. Самці відрізняються від самиць дещо більшим розміром, а також забарвленням. Черево у амейв набагато яскравіше за спину. Ця отруйна змія має довжини тіла у 75 см. Населяє вологі райони. Полює на різноманітних птахів та гризунів. Індіанці називають це дерево кровавим деревом. Свіжі терміти. Шановні земляки, дуже смачно, таке солодковатий сок з водою. Дуже смачно. Смак, запах як у силоса коров'ячого. Ну, а на смак зараз пробую. Десь поколупався пальцем. Може, то смак від пальця, але не знаю. Ну, таке як запили вино силосом коров'ячим. Щось таке, коротше, для скотини.
Ріо Мадалена, річка Магдалена. На північному заході Південної Америки протікає через західну частину Колумбії. Бере початок в Андах, тече в північному напрямку. Впадає вона в Карибське море. Довжина річки 1550 кілометрів. Площа її водозбірного басейну – 260 тисяч кілометрів квадратних. Магдалена вважається головною річкою Колумбії. Її водозбірна площа охоплює 24% материкової частини країни, на якій проживає основна частина населення Колумбії, що вносить 85% у національний валовий продукт. Початок річки знаходиться в департаменті Уїла, на південній околиці хребта Центральна Кордильєра. Це недалеко від вулкана Сотаро. Протягом перших 100 кілометрів на річці розташовано безліч порогів і водоспадів. Після міста Нарі річка входить в долині шириною 30-60 кілометрів, що знаходиться між центральною та східною кордильєрою. У районі міста Баранка-Бермеха долина розширюється, а після міста Ель-Бранко річка виходить на Прикарибську низовину, територія якої сильно заболочена. У цьому районі річка розпадається на два рукави – Лоба і Момпос. У західній рукав Лоба впадають головні притоки Магдалени – це річки Каука і Сан-Хорхе. Вухатий баклан – це достатньо крупний птах, завдовжки 90 см і вагою до 2,5 кг. Бувхаті баклани є зграєвими птахами. Їх можна побачити великими і маленькими групами як в період розмноження, так і в зимовий час. Вони розмножуються в колоніях і полюють часто великими зграями. Мігрують також великими групами. Чапля кокої – це досить великий птах довжиною у 127 см. Важити вона може до 2,5 кг. Як і усі чаплі, вона здобуває рибу із засідки. Трикольорна чапля. Її розмір близько 56 см. Розмах крил сягає 96 см, а важить вона 350 грамів. Дзьоб жовтий або сіроватий з чорним кінцем. Ноги темні, дорослі особини мають синьо-сіре забарвлення. Цей птах належить до родини американських грифів. Мешкає він від півдня Сполучених Штатів Америки до центрального Чилі і Уругваю в Південній Америці. Живиться з дохлиною, але також може їсти яйця або вбивати новонароджених тварин. У місцях поселень людей він так само може живитися побутовими відходами. Він знаходить їжу або використовує її для цього гострий зір, або спостерігаючи за іншими птахами, які, окрім того, що можуть мати хороший нюх, шукають. Цікаво, що цей вид згадується у єрогліфах народів майя і у їхніх народних кодексах. Зазвичай цього птаха згадують або у зв'язку із смертю, або як птаха, що дістав здобич. Зображення грифа часто показують як такого, що атакує людей. У Колумбії, як і у решті південноамериканських країн, ви зустрінете такого птаха, як колібрі. Колібрі є найменшим птахом серед усіх пташок світу. Колібрі відносять до ряду серпокрильцеподібних або виділяють у окремий ряд колібріподібних. Колібрі відомі за їх здатність зависати в повітрі, швидко махаючи крилами. Здібні вони до ширяння. Колібрі мають здатність летіти свідомо назад або вертикально для утримування позиції, п'ючи нектар або поїдаючи крихітних членистоногих з квіток. Раніше вважалося, що колібрі живляться в основному нектаром. Але пізніше з'ясувалося, що основною їжею для більшості видів колібрів є дрібні комахи, яких вони дістають із квіток. Колібрі надзвичайно рухливі птахи. Вони літають дуже швидко, швидкість польоту досягає 80 км за годину, або майже 400 своїх корпусів у секунду. Дрібні види колібрі роблять до 500
помахів крилами за секунду і тому видають у польоті дзижчання. Крупні види роблять 8-10 помахів за секунду, а по землі вони пересуваються досить кумедно і незграбно. За один день життя колібрі в перерахунку на одиницю ваги витрачає енергії приблизно стільки ж, скільки і реактивний літак. Серце займає майже половину порожнини тіла і б'ється з частотою 1400 ударів за хвилину, а швидкість їх польоту досягає 80 км за годину. Захищаючи своє гніздо, вони можуть сильними ударами дзьоба збити змію. Колібрі можуть зависати в повітрі і літати в будь-якому напрямі, вгору, вниз, у бік або уверх ногами. Забарвлення пір'ю колібрі дає заломлення світла, а не пігмент. Колібрі не мають нюху. Колібрі не вміють ходити. Їх лапки пристосовані лише для сидіння на гілці. Довжина синьолобої аратінгі до 37 см, а вага може сягати 190 грамів. Оперення у нього переважно зелене. Населяють вони поля, лісові галявини і напівпосушливі області. Ці інтелектуально розвинені птахи досить рухливі і кмітливі. Їх полюбляють за добру імітацію людської мови. Саванний сокіл є великим мисливцем у відкритих саваннах і болотах краю. Він сягає 61 см у довжину і важить до 845 грам. Кроликова сова. Невелика довгонога сова, що мешкає на відкритих ландшафтах Північної та Південної Америки. Печерну сову можна побачити на трав'янистих полях, пасовищах, сільськогосподарських угіддях, пустельних землях і інших сухих місцях з низькою рослинністю. Гніздиця відпочиває в норах. На відміну від більшості сов, активна в денний час, хоча прагне уникати полуденної спеки. Полює здебільшого в темний час доби. Сови збирають екскременти місцевих ссавців і складають їх у гніздах, ймовірно для того, щоб заманити жуків, якими вони харчуються. Довжина сови 23 см, розмах крил 50. Довжина цієї сови сягає 22 см у самців і 24 см у самок. Дисковидне обличчя сови дозволяє акумулювати звуки від жертви до її вух, що знаходяться під пір'ям за очима. Цей нічний мисливець поширений на Тихоокеанському узбережжі Анд в Колумбії та Еквадорі. Довжина його тіла становить від 26 см до 28. Самець важить від 150 грамів до 156. Самка близько 210 грамів. Оперення сіровате, але навколо голови воно більш схоже до коричневого. Навіть обличчя сови в цілому має коричневе забарвлення. Великі совині очі дозволяють акумулювати світло, яке відбивається від навколишніх предметів, і таким чином сова краще бачить уночі. Слух у сови настільки сильний, що з дерева вона здатна відчути мишу, яка ходить унизу у траві за 300 метрів від совиних вух. Майже 2/5 площі Колумбії займають Орінокко і Амазонія, як найширші і майже неосвоєні райони на сході країни. Клімат Орінокко субекваторіальний сезонно-вологий. Він характеризується контрастами дощового і сухого сезонів.
Зміна сезонів викликається зміною літніх екваторіальних повітряних мас, екваторіальний мусон, по відношенню до зимових тропічних. На відміну від Оріноко, клімат Амазонії екваторіальний і постійно вологий. В результаті північну частину східного району Колумбії, приблизно до 3 градусу північної широти, займає високотравна саванна Ліанос з окремими пальмовими гаями або одиночними деревами і галерейними лісами уздовж протікаючих до Оріноко річок. Носуха. Цей звір названий так за невеликий хоботок, що утворений передньою частиною верхньої губи і подовженим носом. Довжина тіла 41,67 см, хвіст 32,69 см, маса близько 11 кг. Носухи всеїдні, але воліють більше їсти м'ясну їжу. На відміну від інших єнотових, що ведуть нічний спосіб життя, носухи активні цілодобово і особливо у день. Зазвичай тримаються групами від 5 до 40 особин. Агуті чорний, або латиною десіпрокта, тобто волохатий анус, належить до підряду дикобразоподібних. Довжина його тіла сягає до 76 см. Харчується він плодами та горіхами. Ревун родий – це широконоса мавпа. Самці досягають 72 см і ваги до 9 кг. Ревуни живуть у групах від 3 до 9 осіб. Групи полігенічні – з одним або двома самцями і решта самок та їх потомства. Один самець у групі завжди є домінантним. У вологих гірських лісах зустрічається кажан листоніс. Він полюбляє харчуватися плодами, нектаром та пилком квітів. У день він намагається поспати та відпочити. Молос звичайний. Довжина тіла цього кажана може досягати до 7 см, а вага тіла – до 17 грамів. Харчується він комахами, головним чином молями і жуками, також літаючими мурахами. Сідала влаштовує у дуплах дерев, скелях і покинутих будівлях. Thank you.
орудує кукурузу і зелений горошок свіжий разом. На все середина цвіту, нехай не пропадете. Називається пальміто. Пальміто. Охо. Спека страшезна, духота дуже сильна. От, вологість 100%, температура плюс 35. Умови такі не дуже. Тут ментолове дерево, індіанці використовують його як лікарський засіб. Дуже пахне дійсно смола ментолом таким, мятою. От, і кора. Щось вони з нього вичищають, роблять, варять і потім мажуться цією смолою. От так, такий лікарський засіб. Тропічний дощовий ліс отримує від 2 до 7 тисяч міліметрів опадів на рік. Вологі тропічні ліси характеризуються величезним біорізноманіттям. Тут мешкає велика кількість власних, в тому числі і ендемічних видів тварин і рослин, а також мігруючі тварини. У вологих тропічних лісах живе 2/3 всіх видів тварин і рослин планети. Передбачається, що мільйони видів тварин і рослин до цих пір не описані. Ліси іноді називають коштовностями землі і найбільшою аптекою світу, оскільки тут було знайдено велику кількість природних медичних засобів. Їх ще також називають легенями землі. Проте це не зовсім точно, оскільки кисень, вироблений цими лісами, майже повністю витрачається на дихання і гниття. Але слід мати на увазі, що вологий клімат сприяє ефективній фільтрації повітря. Нижній ярус швидко вкривається щільною, труднопрохідною заростю ліан, чагарників і невеликих дерев. Такі утворення називаються джунглями. Озеро Ігуаке розташоване на північний захід від міста Вілья де Лейва і є частиною заповідника. Переважаючою екосистемою місцевості служать парамо з рослинами еспелетта, папоротями, лишайниками і пуйя. Середня температура складає 12 градусів за Цельсієм. Колумбія має великі запаси корисних копалин, зосереджених переважно в гірських районах Анд. У країні видобувають золото, срібло, платину, смарагди – 90% світового видобутку, кам'яне вугілля – 12,5 мільйонів тонн на рік, нафта – 19 мільйонів тонн на рік, природний газ. Розроблено родовища міді, ртуті, свинцю і марганцю. Відомі, але не розроблені, принаймні офіційно, поклади урану. Колумбійська частина регіону Ліанос розташована в південній частині Орінокської низовини, найбільш сприятлива для життя, але історично найменш заселений край Колумбії. Субекваторіальний жаркий клімат з вологим літом і сухою зимою визначає поширення в регіоні вологих злакових і пальмових саван. Пустеля Татакоа – друга за величиною пустеля в Колумбії, що займає площу близько 330 квадратних кілометрів. У 15 столітті іспанські конкістадори називали це місце долиною печалі. Назва її походить від іспанського слова «татакуа» – «гримуча змія». У пустелі можна спостерігати химерну місцеву флору. Рослини пускають коріння до 30 метрів під землю, кактуси тут досягають розмірів понад 4 метрів. З фауною пустелі «татакуа» можна знайти черепах, змій, павуків, гризунів, скорпіонів, орлів і ящерок. Пустеля є прекрасним місцем для астрономічних спостережень. Звідси видно 88 сузір'їв.
Саме тому тут і була побудована астрономічна обсерваторія. Цікаво те, що за кольором ґрунтів ця кам'яниста пустеля поділяється іще на дві пустелі. Одна з них називається Куско – червона пустеля, а за кілька кілометрів від неї розташована Лос Хайос, тобто сіра пустеля. Урамба-Байя-Малага – це територія, що знаходиться у західній частині Колумбії, на її Тихоокеанському узбережжі. Цей регіон славиться екзотичними природними ландшафтами, деякі з яких ще до кінця і не досліджені. Слід також відмітити, що Тихоокеанське узбережжя Колумбії є однією із найвологіших зон у цьому регіоні. Вздовж усього узбережжя розташовується потужна полоса із джунглів Дар'єн. Вони сягають аж до території Панами. Мають невивчені куточки, де можна зустріти невідомі види флори і фауни. Високий рівень опадів в області Чокко живить одну з найбільш повноводних річок світу Атрато. Вона фактично створює природний канал між Тихим океаном і Карибським морем. Тут зустрічаються стада горбатих китів, деякі види черепах відкладають яйця. Температура води Тихоокеанського узбережжя Колумбії сягає 25-26 градусів за Цельсієм. Перебуваючи на узбережжі, ви обов'язково побачите велетенські зграї червоних крабів. Переважно це дрібні істоти від 3 до 5 сантиметрів. Краби – це тварини, в яких черевце повністю сховане під головогрудьми. Зазвичай краби мають дуже товстий зовнішній скелет і пару клешень. Розповсюджені вони в усіх океанах. Також існує багато прісноводних та сухопутних крабів, особливо у тропіках. Розміри крабів змінюються у великих межах. Так, краб-горох сягає лише кількох міліметрів завширшки, тоді як розмах кінцівок японського краба-паука може становити 4 метри. Близько 86% території країни належать до жаркого поясу. На рівнинах в денні години повітря прогрівається до плюс 30-32 градусів, а в нічні години охолоджується до плюс 23-25 градусів. Найбільша кількість опадів випадає на Притихоокеанській рівнині, так як вологе океанічне повітря затримується тут андами, що облямовують узбережжя, і в долині – річки Амазонка. Дощі тут йдуть практично щодня. За рік на Тихоокеанському узбережжі може випадати до 10 тисяч міліметрів опадів, а в басейні річки Амазонка – до 5 тисяч міліметрів.